Глядачі, вистоюємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Атака Пригожина на Шойгу является началом большой драки за наследие Путина, сообщил Стрелков Гиркин. Дали мову ее оригиналу, всю историку можно слухать и вечно. В России началась борьба за власти двух крупных группировок из окружения Путина, одна из которых начала публичную атаку на одного из ближайших соратников главы Кремля. Об ожесточенных разборках в российских властях рассказал бывший офицер российских спецслужб Стрелков Гиркин, по информации которого в Москве уже началась схватка за наследие Путина. В ходе прямого эфира на одном из youtube каналов Гиркин отметил, что атаку на команду Шойгу начал Пригожин, который не только имеет собственное боевое подразделение ЧВК Вагнер, но и накачивает собственный политический авторитет. Более того, по его словам, противостояние двух крупных военных группировок может закончиться поражением России в войне и тяжелым кризисом для РФ. Пригожин фактически открыто выступил против Шойгу, потому что атака на Герасимова по факту это атака на Шойгу. Сейчас Пригожин активно накачивает себе авторитет и уже вышел в публичную плоскость. Его последние выступления в СМИ говорят о том, что он себя позиционирует не только как военный командир, но и как военно-политический деятель. Группировка, в которой состоит Пригожин, противостоит группировке, которая возглавляет и в которой состоит Шойгу. Они уже начали драться и дерутся они не за количество снарядов. Сейчас речь идет о том, что будет после Путина. Практически борьба за политический Олимп уже началась между группировками, которые находятся вокруг Путина. Она вылезла на наших глазах, борьба за власть. У нас вольница феодальная развернулась, военный кризис привел к кризису власти, который развивается по спирали, заявил он, настаивая на принятии срочных мер. Так уж российский террорист, колышний так званый министр обороны ДНР Игорь Гиркин Стрелков, подтверждает массовое знищение российских Військовослужбовців в окупованій макіївці Донецької області і каже, що подібне може повторитися. Об'єкт, у якому розташувався Енський підрозділ, що складався здебільшого з мобілізованих громадян РФ, було знищено майже повністю внаслідок детонації БК, складованого в тій самій будівлі. Знищено також практично всю військову техніку, що стояла в притул до будівлі без найменшої ознаки маскування. Щодо кількості жертв, досі остаточних цифр немає, оскільки багато людей вважаються зниклими безвісти. Залишилося під завалами. У будь-якому разі рахунок загиблих і поранених іде на багато сотень. Приблизні цифри двохсотих є, але я їх не стану озвучувати. Мене попередили, що подібне може повторитися в будь-який момент, оскільки це не єдине подібне, надзвичайно щільне розташування особового складу і техніки в зоні ураження ракет Хаймерс. І так, це не перше. Ши такий випадок торік таких було теж чимало. Хоча, як правило, все-таки з меншою кількістю жертв. Деталі бойовик нарікає, що російські генерали не піддатливі для навчання в принципі, хоча самі після літніх погромів штабів вважають за краще триматися подалі від розташування підпорядкованих їм військ поза радіусом ураження ракет противника. За даними страткому, у новорічну ніч завдяки точному удару ЗСУ у Майківці вдалося ліквідувати близько 400 мобілізованих росіян ще близько 300 загарбників дістали поранення різного ступеня тяжкості. Зазначається, що російські солдати дислокувалися в будівлі місцевого професійно-технічного училища номер 19 На початку грудня 2022 року російський бойовик Ігор Гіркін Стилков повернувся з окупованих територій Донецької області в РФ. Терорист розповів, що йому таки не вдалося повоювати в Україні. До зустрічі. Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.